Вітаю вас у нашому ефірі. Отже, обговорюємо одне із найважливіших питань – це кадрове питання оновлення Центральної виборчої комісії. Воно заплановане, депутати запланували, що, скоріш за все, його уже розглянуть у четвер і в цілому проголосують. Власне, єдине, що сьогодні залишається нез'ясованим із 13 необхідних кандидатів, на сьогодні залишається все ж таки 14. Саме це і стало причиною, що під час минулого пленарного тижня так і не вдалося розглянути це питання і проголосувати за оновлений склад ЦВК. На вашу думку, які прогнози на цей пленарний четвер? Ну, ми побачимо, що буде. І, власне, ну, на мою думку, на думку громадянської мережі «Опора», фактично це обрання ЦВК – це є такий тест на парламентаризм. Чи зможе, власне, український парламент дійти консенсусу і вибрати, власне, це є ознака парламентаризму. Єдине, що цей тест, знаєте, Верховна Рада досить довго проходить, уже 4 роки. Так, не можу, і ми можемо сказати, що зараз цей тест наразі за 4 роки, 1 червня виповнюється 4 роки, відколи 12 членів ЦВК, в них закінчилися повноваження. І фактично вже 4 роки ми цей тест проходимо і побачимо, що буде в четвер. Але, ну, на нашу думку, все-таки парламент має прийти до вирішення, коли максимальна більшість представників політичних фракцій буде врахована в складі ЦВК. Власне, пані Олю, от максимальна більшість, ну, наскільки я розумію, всі фракції представили своїх кандидатів, єдине, що немає там опозиційного блоку. Немає опозиційного блоку, і, на жаль, цю ситуацію вже зараз виправити неможливо. Фактично, парламент повинен уже, тому що всі строки затягнуті, спеціальну перевірку пройшли всі кандидати, зараз вимагати нового подання і починати цю процедуру спочатку фактично недоцільно, тому треба, щоб було враховувати. Але, на вашу думку, доцільно було все-таки включати представника від опозиційного блоку? Так, тому що це є і вимога десь міжнародної спільноти, що фактично у виборчих комісіях повинні бути представлені максимальна кількість представників політичних фракцій. Ця політична фракція є в парламенті, і чи підтримує її хтось чи ні, її представник повинен бути в Центральній виборчій комісії. Взагалі, Центральна виборча комісія, фактично, такий орган адміністрування виборів, він є не у всіх країнах, але він створюється, власне, в тих країнах, де є загроза певного тиску, можливо, влади, і створюється саме такий орган, який би мав цей баланс інтересів. І для того, щоб цей баланс інтересів був, ці представники максимальної кількості політичних фракцій повинні бути. І тому, власне, наша позиція є така, що ці політичні консультації мають бути вирішені таким чином, щоб все-таки ті представники політичних фракцій, які зараз є в списку, які пройшли спеціальну перевірку, щоб вони були обрані. От, на вашу думку, це хтось має відмовитися, має якось домовитися між собою політичні сили, кого виключити, знаєте? А піднімається питання, наприклад, щоб представника від «Удару» об'єднати із блоком Петра Порошенка, тобто відмовитись. Тимошенко хвилюється, що її представника, скоріш за все, викинуть. Депутати говорять про те, що от будуть конкретно ставити кожну кандидатуру, хто набере 226 голосів плюс, той проходить. От, власне, яким чином, який має бути механізм, на вашу думку, як вирішити оцю колізію, яка склалася? Ну, фактично, це має бути вирішено, ну, на нашу думку, десь до моменту, власне, винесення цього списку в зал. Тому що, якщо ми відкриваємо регламент і дивимося, то визначено, що по кожному проводиться голосування, і всі, хто набрали 226 голосів, вони вважаються обраними, але не може скластися ситуація, коли обрані 14 людей на 13 місць. Ну, і це, знову ж таки, знівелює всю цю процедуру. Рейтингове голосування, про нього говориться, але ми знаємо, що воно регламентом не передбачено. І знову ж таки, обрання, власне, таким чином складу ЦВК, воно знову ж таки зумовить і конфлікти, і поставить питання про легітимність обрання такого органу. Тому, ну, ми вважаємо, що це повинно бути вирішено, власне, на стадії політичних консультацій. І так, і, власне, цим тестом на парламент і було би те, що більшість все-таки мала би відмовитися від одного з своїх кандидатів заради того, щоб сформувати незалежний орган, який почне працювати
працювати до початку виборчої кампанії. Пані Олю, а наскільки цей незалежний орган буде ефективний? Адже ми знову говоримо про квотний принцип, тобто від кожної політичної сили, представлених у парламенті, ну практично від кожної, да, буде кандидата. То може мова йти, наприклад, що цей кандидат може бути незалежним, просто професіоналом? Він повинен бути професіоналом, і для того і передбачається така процедура. Тобто безквотного принципу ми не відійдемо? Ну, ми не можемо від нього відійти, тому що він передбачений нашим законодавством. Так, тобто, фактично, закон не передбачає саму по собі квоту чітку, але для того, щоб зберігся цей баланс інтересів, цей квотний принцип повинен бути дотриманий. І тільки він, фактично, зможе призвести до того, що на засіданнях Центральної виборчої комісії більшістю голосів, після дискусій і після, фактично, думок, які представляють, ну, десь позиції різних сфер українського суспільства, тоді може бути прийнято рішення Центральної виборчої комісії, і тоді до нього буде довіра, тому що, власне, цей орган, він покликаний, він є для суспільної довіри, в тому числі до інституту. Пані Олю, деякі із політиків з, скажімо так, позиції говорять про те, що більше ЦВК все ж таки буде представлено пропрезидентськими фракціями, оскільки квота їхня, ну, зрозуміло, більша, так? От, і тому і це ЦВК буде таким впливовим пропрезидентським, цей склад. Ну, фактично, для того, щоб, ну, саме тому так довго і триває ця процедура формування ЦВК, так? Тому що відчувають інші політичні партії, вони відчувають цю загрозу. І фактично через те, що не досягнуто цього консенсусу на самому початку, фактично ми і маємо постійно цю ситуацію відтягування. Фактично це можна було вирішити ще рік, два, три, чотири назад, шляхом того, щоб було представлено все-таки більше представників від інших політичних сил, вони би були згідні на таку ситуацію, і ЦВК була би сформована і працювала. А тут фактично ми бачимо, що цей брак домовленостей, і через те, що окремі політичні гравці, вони не відступаються від своїх позицій, ситуація відтягується і відтягується надалі. Ну і на сам кінець, от як ви загалом оцінюєте тих кандидатів, які будуть представлені до Центральної виборчої комісії, винесені у четвер на голосування? Ну, проводилася громадянська мережа «Опора», проводила фактично такі публічні консультації з ними, і немає якихось застережень до цих кандидатів. Всі вони пройшли спеціальну перевірку, і фактично кожен з них може бути обраний, власне, в четвер на засіданні парламенту. Але нашим закликом є те, щоб все-таки було це представництво різних політичних фракцій, і це турбує нас найбільше. Тут до професіоналізму окремих членів цього списку, ну, жодних якихось питань немає. Зрозуміло, ну, будемо сподіватися, що у четвер це питання, зрештою, вже буде вирішено, і ми отримаємо новий склад Центральної виборчої комісії. Вам дякую за розмову. Ольга Коцюруба, була експерт громадянської мережі «Опора», була гостею нашого ранкового ефіру.